Маленький коростенець Сашко у негоду з садочку потрапляє до своєї оселі через вікно, так само, як його батьки та сусіди з першого поверху. А все тому, що навіть невеликий дощ для мешканців будинку Кірова, 68, обертається справжнім стихійним лихом. Подвір'я та перший поверх під'їзду затоплює аж по кісточки. Значить, лівньовка. От одна, а це наша вторая. Виходить, от та забита, ета забита. Вся водичка красиво тече к нам во двор. Самі бачите, як красиво залит наш двор. Можна посмотреть під'їзди, що вони сипляться. А, залит під'їзд повністю, тобто ми не можемо ні вийти, ні вийти. Точно так же. Там хоч і крилечка є, але вже і крилечка це заливає. Від сирості страждає фундамент, під'їзд, квартири. Мешканцям першого поверху регулярно доводиться міняти підгниваючу підлогу та боротись з цвіллю. Вода сходить, ну, із під'їзду вода сходить, ну, хороших дня два. А якщо немає сонця, то ще довше може вода стояти, поки повністю все не висохне. Тому вениками, совками вигрібається це все. В під'їзді пол бетонний, але він вже весь лопнувший від цієї води. Бетон. Мешканці будинку роками оббивають пороги комунальних служб. Були на прийомі у міського голови, ведуть переписку з установами. Все марно. Працівниками ЖЕКу номер 4 були виконані роботи з прочищення системи зливневої каналізації. Що було, те й залишилося. В мерії нам сказали, що їм потрібно спеціальне обладнання, для того, щоб прочистити лівньовку. Этого оборудования у нас в городе нет, и им нужно его заказывать в каком-то другом городе, может быть, в Житомире, не знаю. Для этого им нужно 15 тысяч гривен. Таких денег в городском бюджете нет. Когда они будут, никто не знает. Они нам каждый год обещают заложить в бюджет нового года. Но результат ви бачите. Віра та Ольга діляться, що у їхньому восьмиквартирному будинку немає жодного боржника, але належної допомоги від свого ГЖРЕПу номер 4 не отримують. Стихія підбирається не лише знизу, а й з даху. Видать, у нього якась дірка може є. Любой дощ, все це льється к нам опять-таки в під'їзд. Тобто через кришу, через потолок. Можна навіть зараз підійти посмотреть, як воно красиво все капає. Весь прольот уже в воді. Мешканці Кірова, 68, бояться наближення осені. Холодні калюжі – неабияке випробування для здоров'я людей та міцності будинку ще сталінської забудови далеких 30-х років. Тому жінки від імені всіх мешканців свого будинку звертаються до комунальників та представників влади. Ми їм передаємо, що це великий позор для комунальщиків. І, в принципі, для нашої мерії теж, тому що вони не хочуть вирішувати цю проблему. А стандартная фраза «нет денег». Почему нас это должно волновать? Мы же платим, мы оплачиваем все счета, которые к нам приходят, но где результат? Подібна проблема – неодиничний випадок однієї адреси. Дощові каналізації, які не справляються зі своїми функціями, терміново потребують модернізації.